Даної особи, яка перебувала під вартою в стікляній кімнаті, яка перебуває в залі судового засідання боксу, нею було вчинено дії, які спрямовані на спричинення собі тілесних ушкоджень на руці обламком від ручки. Лікарі спробували надати медичну допомогу, однак підсудний відмовився від отримання такої медичної допомоги з посиланням на те, що зі станом здоров'я у нього все добре.